Друзі, ми дійсно не втомлюємося з Артуром вам бажати добрих та бадьорих ранків. Зараз пропонуємо присуватися до екранів своїх телевізорів або ж гаджетів батьків майбутніх абітурієнтів, та й зрештою усіх тих, хто має дотичність вже тепер на цей день до перекладацької діяльності, тому що будемо говорити про перекладацтво, адже саме сьогодні день перекладача. Тому давайте ближче, вмикайте голосніше, бо зараз надзвичайно важлива інформація, цікава та корисна, адже до нас завітали гості з агенції іноземних мов «Інтер», перекладач Вікторія Бойко та засновниця агенції «Овод Віра». Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку! Раді вас бачити. І в першу чергу ми командою «Твого ранку» вітаємо вас з професійним святом. Так, так. Дякую. Ви звикли святкувати цей день? Ну, зазвичай ми на роботі в цей день. І так, поміж роботою, обов'язково вітаємо один одного, випиваємо якогось келих шампанського і далі до роботи. Так, клієнти не дають сумувати в цей день. Насправді клієнтів багато зазвичай, незважаючи на свято, так? Ну, дякувати Богу, роботи вистачає і ми в праці. Цікавить мене момент, насправді, чому обрали, власне, фах перекладача. І, зрештою, цей момент може стати своєрідним відкриттям для абітурієнтів майбутніх. Можливо, це мотивація трішечки спрямує так у професії. Так, так. Ну, може, це буде звучати дуже смішно, але коли я ще навчалася в школі в 11 класі, мене запитували, ким я хочу бути. Я завжди говорила, що я хочу бути перекладачем. Ну, не так сталося. Я не одразу прийшла до своєї мрії. Я закінчила школу, закінчила інститут на вчитель-викладач, у мене перша спеціальність. Так. І подала своє резюме в агенцію іноземних мов «Інтер». На той час вакансій вільних не було, я пропрацювала в школі 2 роки, за цей час закінчила магістратуру і попала під скорочення в школі, банально, як самий молодший вчитель. І тут мені подзвонила Віра Васильівна і сказала, що в них є вакансія, з'явилася вакансія перекладача англійсько-німецької мови, чи я би не хотіла, чи я маю ще якусь освіту, диплому спеціаліста. Я сказала, так, закінчила магістратуру, і ось я тут. Все ж таки мрія здійснилася. Так. Так. Мрії повинні здійснюватися. Круто. Про вашу мрію, взагалі про створення агенції іноземних мов, хочу запитати більше. Скільки років вже існує ваша агенція? Наша агенція існує одна з перших, з 99-го року, тобто вже 21 рік ми працюємо, ми розширяємося, у нас 4 офіси в Тернополі, у нас є філія у Львові, от наш штат вже десь 15 чоловік. Це насправді немалий такий досвід за плечима, 20 років – це надзвичайно багато. Цікавить мене момент стосовно сфери послуг. Яка сфера послуг в агенції, власне, іноземних мов «Інтер»? Наскільки вона широка? Ну, насамперед, це переклади. Переклади на всі мови запитувані, в яких є потреба. Звичайно, є там більш популярні мови, менш популярні, але ми робимо усе, з чим до нас звертаються наші клієнти. Звичайно, разом з перекладами в ногу йде легалізація документів, оскільки сьогодні, на сьогоднішній день, багато наших громадян за кордоном, багато іноземців, які приїжджають до України, і в той чи інший момент їм потрібно легалізувати документи. Тому ці послуги ми також надаємо. Паралельно в нас є вивчення іноземних мов, туристична агенція поряд з перекладами. Тобто намагаємося надавати широкий спектр послуг. Також слід зазначити, що разом з перекладами ми надаємо нотаріальне засвідчення документів. Угу. Тобто ми надаємо таку послугу для того, щоб спростити нашим клієнтам життя, для того, щоб зекономити їхній час. Ми вже видаємо їм готово спечені документики, завірені від нотаріуса, і таким чином Все компактно, все зручно. І все швидко, все професійно. Це найголовніше, адже зараз, ну, особисто я теж цим грішу, коли приходжу вже в нервах деколи, мені треба було це вчора. На завтра, так? Так, так, мені вже потрібно це в цю хвилину. Скажіть, як взагалі відбувається процес перекладу? Чи потрібно до вас приходити, власне, безпосередньо? Чи є можливість подачі онлайн, наскільки я розумію, працюємо онлайн, так? Як це відбувається? Зараз дуже багато клієнтів робить замовлення онлайн. Ми працюємо по Вайберу, Ватсапу, нам скидають документи, відповідно, ми робимо переклади. Багато звертаються, так, цікавляться люди, чи до вас треба записуватися. Ні, до нас записуватися не треба. Приходите, і по можливості ми стараємося допомогти всім. Як ви зазначили, всім потрібно на вчора, але стараємося зробити це швидко, якісно, і щоб люди були задоволені.
Стосовно послуги онлайн, вона з'явилася в часі карантину, чи вона, наприклад, випередила власне цей час і була набагато швидше? Ну, ця послуга, я б не завжди назвала її онлайн, а надання послуг дистанційно, тому що вона в нас вже була і до цього. Багато наших клієнтів зараз перебувають за кордоном, чи в Італії, чи в Іспанії, чи в Португалії. Дуже багато наших постійних клієнтів, які телефонують нам, пишуть нам, ой, нам вже треба документи, ми вам передамо, ми вам вийшлемо, зробіть нам, будь ласка. Тому ми намагаємося всім людям допомогти. Приймаємо документи у всіх видах передачі поштою, чи кур'єрними доставками, чи водіями, які доставляють. Робимо документи і передаємо назад за кордон нашим клієнтам. Ви згадали про закордон, мене цікавить, наскільки широка географія в Тернопільській області, можливо, навіть по Україні, власне, клієнтів ваших? Наші клієнти в Італії, Іспанії, Португалії, Чехії, Польщі, Сполучених Штатах, Канаді. Тобто всі, всюди, куди наші громадяни подорожують, чи їдуть у справах, чи на навчання, всюди їм потрібні переклади документів, і ми їм надаємо такі послуги. Тобто звернутися можна абсолютно незалежно, в якій країні знаходиться. Хочу трішки детальніше поговорити про мови, так? Про найпопулярніші, наскільки я розумію, це, напевно, англійська все ж таки, так? Але, зрештою, мов є багато, і на яких мовах, з якими мовами працюєте ви? Я особисто працюю з англійсько-німецькою мовою. Звичайно, агенція надає послуги перекладів різних мов. Це і популярні італійська, іспанська, французька, так і не дуже популярні, я б сказала, арабська, навіть китайська. Ого. Буває так. Тобто деякі перекладачі є на місці, деякі є в Тернополі, ми працюємо з ними в онлайн-режимі, інші перекладачі в інших містах. Тобто зрозуміло, що такі мови, як китайська, турецька чи арабська, в нас тут на місці немає. Ми відсилаємо перекладача, вони нам присилають переклад і так працюємо, стараємося задовільнити потреби клієнтів. Можна звертатися з абсолютно різною мовою, звичайно, так? Ніяких обмежень немає, це дійсно надзвичайно зручно. Стосовно клієнтів, це звичайні пересічні громадяни чи не тільки? Хто саме є у вашій базі клієнтів? Ну, в нашій базі клієнтів, звичайно, ті молодь, яка вступає за кордон. Це іноземці, які приїжджають навчатися до нас за кордоном. Це є молоді люди, які збираються одружуватись за кордоном. Uh-huh. Це іноземці, які приїжджають одружуватись сюди, в Україну. Це люди, які їдуть по трудових контрактах, ті, які емігрують, які міняють місце проживання. Такий досить широкий спектр наших. Власне, людей, які звертаються. А чи є постійні клієнти? Тому що 20 років на ринку, 21, так? 21 рік – це надзвичайно багато. Чи є ті люди, які вже з вами від початку і до сьогодні? Ви знаєте, це буде, можливо, трошки навіть і так кумедно, але є клієнти, які, наприклад, їхали за кордон навчатися. Ми перекладали їхні документи. Згодом вони там одружуються. Uh-huh. Там, чи оформляють документи на постійне місце проживання, потім одружуються, потім народжують дітей. І оце з роками вони до нас приходять, вони міняються, їхні документи в нас зберігаються в їхніх папочках, ми вже бачимо, ага, документ був там в 2005 році, потім в 2009, потім вже дивимося, оновлюємо 2011 рік і так далі. Тобто так, в нас є клієнти, які з нами, ми спостерігаємо навіть за зміною їхнім життям. Це наче справжні родичі, про основні події в їхньому житті ви знаємо. Це справді так. Люди часто телефонують, особливо постійні клієнти, подякувати чи чимось поділитися. У нас дуже хороший адміністратор Леся Васильівна, яка завжди вислухає клієнта, з якою би проблемою він не прийшов. Це людина надзвичайного терпіння, насправді, тому що... Команда в нас насправді перекладачів, і адміністраторів, менеджерів дуже така потужна. І це все заслуга їх, тому що люди в будь-якому випадку вертаються до нас, тому що ми їх чуємо, ми їм слухаємо, ми їм допомагаємо. Так. І не один раз в суботу вибігаємо на роботу, тому що документ прийшов тільки в суботу, треба віддати, людина йде за кордон зразу. Тобто дуже ми в цьому плані гнучкі і лояльні. Лояльні. Ви працюєте як із фізичними особами, так і з юридичними, мабуть, з якимись великими компаніями, якщо розказати трішечки про специфіку роботи саме з такими більшими організаціями. Воно трішки відрізняється від специфіки роботи з фізичними.
фізичними особами? Звичайно, тому що спектр перекладів, документації зовсім інший. Якщо говорити про юридичні компанії, то це переважно статути, рахунки. І юридичним компаніям треба швидше переклад віддати. Mm-hmm. Тобто їм не то, що на вчора, їм на позавчора треба. В такому плані, ну, відповідно, розрахунки йдуть не готівкою, а по перерахунку, ну, а це вже такі нюансики. А іншої специфіки, ну, я не можу сказати, що там важче працювати, наприклад, з фізичними чи з юридичними особами. Особисто для мене різниці як такої немає. Окрім письмового перекладу, знаю, що перекладачі мають чітку опцію одразу як усного, так, онлайн-перекладу. Так, так. Чи також можна звертатися до вас у таких питаннях? Чи займаєтесь ви цим? І в чому специфіка саме такого усного перекладу? Ну, усний переклад, зрозуміло, що відрізняється. Більше ми працюємо фізично на усних перекладах. Це переклади якихось довіреностей чи договорів нотаріусів. Бували переклади, часто бувають навіть, чому бували переклади, з юридичними особами, коли їдеш на декілька днів, навіть бувало з міста. Специфіка усного перекладу в тому, що треба водночас зібратися і розслабитися. Зібратися – тому що ти не маєш можливості проконсультуватися словником чи когось щось запитати. Треба перекладати так, як є, і вже. Розслабитися, тому що може виникнути ступор. І бували часом такі ситуації, коли от ніби ти знаєш це слово, як воно перекладається, і не можеш згадати. І доводиться вдихнути, видихнути, так, і згадати, заспокоїтися, і згадати якийсь аналог, і продовжити. Ну, в цьому специфіка. Важче, звичайно, переклади усні, це зрозуміло. Ну, але працюємо і з перекладами, і з усними, і з письмовими. В нас є штат перекладачів, тому надаємо такі послуги досить часто. А якщо говорити саме про усний переклад, як це відбувається? Тобто перекладач виїжджає на потрібне місце для клієнта. Чи може за допомогою телефонної розмови, телефонного зв'язку щось пояснити тій людині, яка у цьому має потребу? І якщо, власне, звертається людина, то з якої сфери? Це, можливо, медична сфера для, власне, перекладу? Сфери є різні. Це були і медичні переклади в моїй практиці, і юридичні переклади, і переклади фінансової якісь документації, звітності. Я особисто була часто на перекладах, де були присутні аудитори і аудиторські перевірки, особливо так, в компаніях з іноземними інвестиціями. Є клієнти, які звертаються з телефонними розмовами, тобто комусь треба кудись подзвонити, щось пояснити, щось вирішити. Такі ситуації також часто трапляються. Тобто не залежить від ситуації. Це може бути і переклад в телефонному режимі, якась розмова. Це може бути переклад фізичний. І тематика також різна, тому що в нас є перекладач, яка дуже часто їздить на медичні переклади. Це надзвичайно важко, тому що це тематика, це відповідальність. Термінологія, напевно, термінологія, так. Є переклади юридичні, як фінансові, тобто, ну... Зазвичай ми наперед виясняємо, якої теми буде переклад, для того, щоб перекладач міг собі там подивитися термінологію, ознайомитися з якимись специфічними словами, для того, щоб на перекладі вже можна було цими словами користуватися, щоб не було це несподіванкою. А ви будете готовим на всі так, так, так. Враховуючи те, що компанія має декілька філій, відповідно, потрібно немало працівників, так, оскільки замовлень є багато від клієнтів. Які особисто у вас критерії відбору працівників? От, наприклад, нас дивляться ті люди, які закінчили іноземні факультети. Хто може стати членом вашої ще команди? Перепрошую, ти знаєш, для багатьох це така мрія працювати перекладачем. Багато хто мріє, що це такі це цікаві документи, новий це спілкування, досвід. Це вихід на міжнародні якісь відносини. Розказуйте, діліться секретами, що потрібно робити для того, аби бути, зрештою, перекладачем. Ну, студентам, випускникам, які навчаються на 4-му курсі бакалаврату або на 5-му курсі майстратури, приходьте до нас на практику, ми вас запрошуємо. Ви зможете попробувати цей нелегку цю працю, дуже відповідально, але надзвичайно цікаво. В нас багато було практикантів, які під час навчання практикувалися в нас, згодом стали нашими працівниками. Ну, але якщо говорити про які критерії відбору, звичайно, це професійні якості. Звичайно, це ми би надавали перевагу працівникам, які мають досвід, тому що робота відповідальна, навчатися дуже довго немає часу, і це комунікабельні люди, це люди, які швидко орієнтуються, які швидко навчаються, стресостійкі.
Обов'язково, тому що робота з людьми, ну, якщо людина сидить вдома, перекладає тільки онлайн, ну, тут вони з людьми не працюють. Але якщо в офісі, то, звичайно, крім перекладу, треба вислухати, вникнути, зрозуміти. Дуже часто люди приходять і не можуть чітко сформулювати, що їм потрібно, яку саме легалізацію. Ми розбираємося, читаємо, дивимося їхні листи інформаційні, які до них приходять. Тобто стресостійкість, людяність. Це все ті якості, які потрібні перекладачеві. Про легалізацію згадали. Зрештою, легалізація яких документів займається ваша організація? Легалізуємо. Насамперед треба сказати, пояснити нашим глядачам, що таке легалізація, бо дуже часто приходять і не розуміють, що означає слово легалізувати документ. Легалізувати документ означає підтвердити його дійсність, якщо коротко, підтвердити його дійсність і справжність в інших країнах. Спрощена процедура легалізації – це проставлення апостилю. Апостилюються документи і освітні. Документи видані в судах, документи видані в нотаріальних органах, документи видані органах РАЦ, так. Ці всі документи підлягають легалізації. Відповідно, освітні документи ми легалізуємо в Міністерстві освіти. Документи, видані органами РАЦ, легалізуємо в Міністерстві юстиції. І в Міністерстві закордонних справ, такі як довідки про несудимість і так далі. Тобто ви це робите самостійно, маєте контакти з цими міністерствами і цим займаєтеся? Це зручно, знову ж таки. Мене цікавить момент ціноутворення як такого. Взагалі, від чого залежить ціна на той чи інший переклад? Ціна залежить, перш за все, від тематики. Від тематики, термінології, від складності документу. І, звичайно, документи є стандартні і нестандартні. Стандартний документ, наприклад, свідоцтво чи диплом. Нестандартні документи – це вже додаток, якісь текстові документи, медичні документи вважаються в будь-якому випадку нестандартними. Uh-huh. Ми їх рахуємо по знаках – 1800 знаків на сторінку перекладацького тексту. Так. Стараємося пояснити людям, тому що люди інколи не розуміють, чому і як. Таким чином формується ціна на документ, і відповідно вона відрізняється. Ну, і, звичайно, терміновість враховується, тому що є, якщо людині потрібно дійсно терміново, це треба відкласти всю роботу і робити її. Якщо клієнт постійний, чи є можливість певних знижок? Так. Звичайно, ми оцінюємо роботу, робимо знижки, клієнти наші, зрештою, завжди задоволені. Поговорили ми трішки про те, що потрібно всім терміново, але хочемо окреслити, скільки, зрештою, потрібно часу для якогось такого, ну, наприклад, середнього перекладу, так, середньої важкості, так, і, зрештою, для більш такого чогось масштабного, щоб людина розуміла, що це вимагає стільки часу, тому це нормально. Ну, такі як стандартні документи можна зробити протягом дня, там, до годинки часу. Такі документи текстового характеру або навіть додатки до дипломів бажано робити на наступний день. Я прихильник того, щоб зробити одного дня на наступний день, як то кажуть, на свіжу голову, просто переглянути, перевірити. Тому що завжди знаходиш щось, якісь опечатки, якісь похибки, якісь щось хтось не, перекладач сам же ж, недобачив, недопереклав. Тобто, в будь-якому випадку потрібен час, щоб це осіло і ще раз це переглянути. Свіжим оком, свіжим оком однозначно, тому що в спішці нічого доброго ніколи не було. Але якщо треба, так, треба зібрати всю концентрацію, всю увагу і перевірити. Якщо людині треба віддати документ в той самий день, то ми робимо і договоримо, можемо зробити протягом декількох годин. Віддати, перечитати. Зрештою, треба пам'ятати, що перекладають живі люди, так, перекладають не якісь машини чи якісь програми, а все у нашому житті буває, тому це нормально. Мене також цікавить момент, оскільки в нас програма ранкова, так, і ми у гостей часто запитуємо про ранковий графік. Коли розпочинається ранок і як розпочинається ранок, зрештою, у вас, у представників професії перекладацької? Всі збігаємося в 10-й годині, хто ще п'є каву, хто ще там макіяж робить, хто не встиг вдома, так. Хто зразу біжить за комп'ютер, тому що вчорашня робота не чекає, її треба закінчити, і знає, що зараз прийде клієнт. Тобто тут вже в кожного є своя робота, кожен бігає і розпоряджається своїм часом, тому що кожен прийняв документ, десь пообіцяв людині на яку годину, і знає, що ця година прийде, вона не за горами. Наскільки тривав найдовший робочий день? Я, як тільки прийшла на роботу, бувало,
по п'ятницях, як це не дивно, коли у всіх людей скорочений день, у нас він продовжений. Так. У мене особисто десь на годинку півтора довше, ніж графік. Якщо у клієнта виникає нагальна потреба отримати переклад в суботу чи в неділю, вони можуть до вас звертатися? Чи все ж таки чи це вихідні, це вихідні і ніяк до вас не достукатись? Ну, ви знаєте, люди, кому дуже треба, ті звертаються. Угу. Ті дзвонять наполегливо, просять, пояснюють ситуацію. Якщо ми в місті, тому що бували такі випадки, коли дзвонить клієнт, каже, мені дуже треба, а ми просто не в Тернополі. Якщо ми в місті, повірте, і чи Леся Васильівна, чи я сідаю в машину, їдемо в офіс, відкриваємо, робимо цей документ, чи відправляємо комусь, чи видруковуємо, якщо його треба віддати, він вже був готовий. Тобто, я не кажу, що це наша щоденна практика, і всіх закликаю, будь ласка, дзвоніть нам в неділю. Але якщо справді ситуація критична, і це дуже важливо, то ми йдемо на зустріч. Я переконана, що неабияк важливо є зараз для наших телеглядачів нагадати, точніше повідомити адресу, куди до вас у Тернополі можна звернутися. До нас в Тернополі звертаєтесь вулиця Брюкнера, 2, в центрі міста біля катедри. Наш перший офіс, найдавніший, з найбільшим штатом працівників. Також приходьте до нас біля залізничного вокзалу Хмельницького, 9А, агенція іноземних мов «Інтер», також там, кому ближче, кому зручніше. Також у нас є офіс на Живова, 7, це біля автовокзалу, тобто тим, хто з тої сторони під'їжджає. Є в наш офіс в Роксолані, 2-му поверсі, ABC, також там є постійні клієнти, які туди приходять, які там давно обслуговуються. Ну і в Львові, кому близько, хто нас бачить, хто може в Львові навчається чи проживає. От, в Львові на Дорошенка відкрився пару місяців тому наша філія, тому ми також там надаємо послуги. Також хочу додати інформацію, що власне в агенції іноземних мов «Інтер» є дуже зручний сайт, де можна дізнатися абсолютно все те, що ми не встигли проговорити сьогодні на ефірі. А якщо ви тільки щойно до нас приєдналися, то пам'ятайте, що на Facebook-сторінці телеканалу «Тернопіль-1» сьогоднішня розмова зберігається, тому ви власне матимете можливість її переглянути, коли вам зручно. Тому обов'язково перегляньте, адже Україна — це Європа, так і зрештою, така практика перекладацька зараз застосовується абсолютно у кожного присутнє в житті. Ми ще раз вітаємо вас із професійним святом. Хочемо нагадати усім нашим глядачам, що мали сьогодні гарну можливість поспілкуватися із представниками агенції перекладацької «Інтер». Завітала до нас перекладач Вікторія Бойко та засновниця агенції «Ова Твіра». Дякуємо вам. Дякуємо вам. Дякуємо.